На сьогодні в області майже 22 тисячі осіб підлягають військовому призову. На призовні комісії ж викликано близько 10 тисяч. З них за неповні три тижні з'явилося менше половини призовників. Дуже багато підприємств взагалі не надає списки призовників, мотивуючи тим, що вони зареєстровані не в Хмельницькій області. І взагалі вони не знають, хто в них працює на підприємстві. Як таке може бути, я взагалі не розумію. Як керівник може не знати, скільки в нього на підприємстві працює людей? Оповіщення призовників через селищні ради і ЖЕКи неефективне. Посадові особи цих установ не бажають йти на конфлікт з односельцями та своїми робітниками, взагалі не проводять оповіщення. Я вам скажу так, якщо голова сільської ради знає, що буде проведено оповіщення, то в цю сільську раду можна не їхати, на місці не буде нікого. А от основним способом ухиляння від військової служби Сергій Присяжнюк вважає відправлення призовників з медичних комісій на додаткові обстеження до лікарень. Як правило, всі із обстеження повертаються непридатні або взагалі не повертаються. Це є неправильно. Згідно закону, у склад медичних комісій залучаються найбільш підготовлені лікарі, які повинні самостійно приймати правильне законне рішення. Тому поки що вдалося призвати на службу близько 300 чоловік, котрі вже перебувають у різних військових частинах. А от чи буде сьома хвиля мобілізації, Сергій Присяжнюк каже, що не знає. Проте запевняє, що теоретично до неї область вже готова.